Я тут потроху фрезую. Зараз покажу. Хочу тут овес насідірати, посіяти. Так, ну наорати на зиму було. Так пройдусь, посію і фрезой заділаю. А може й боронками побачу. Почти на ладошку. Глибоко так не бію. Зараз побачимо. Трошки поддимлює, бо сиро. Для посіва хватить, там почти 15-7. Зняв, коротше, крайні ножи по 2 ножа, бо йому дуже важко. Зробив 80 см захват, був 1,10 м, зробив 80 см. Ну так, під чуть-чуть піддимлюємо.
провтикав. Ну, сколько тут? Почти ладошка. Я думаю, нормально. Осталось на пару проходов.
в ямі сировато, так йому тяжко тут. І тягни возив, так слідов накатав.
І все, то так.